У Рівному минулої суботи, у день народження видатного рівненського музиканта, фольклориста Василя Павлюка, відзначали народних митців премією його імені. Цьогоріч лауреатів двоє. Були дуже потужні, гарні претенденти. І були музиканти, які грають, співають в фольклорному мистецтві. І були ті, хто роблять своїми руками, творять вишиванки, гончарне мистецтво, прикладне мистецтво. Обирали, скоріше за все, не по тому, хто краще, хто гірше, в кого гарніше, в кого краще звучить, а по багаторічному вкладу в це мистецтво. Анатолій Сайчишин вперше взяв до рук скрипку ще у дитинстві, і з того часу вона стала частиною його життя. Із Василем Павлюком був знайомий ще студентських років, коли він тільки починав займатися фольклором, тому особливо приємно отримати таку відзнаку. Це відзнака. Це, мені кажеться, що це краще, ніж якийсь заслужений артист, якийсь народний, якийсь, тому що це, ну, вона не настільки має свою вагу, розумієте? Це людина з нашого середовища, творчого, з традиційної культури. Орися Рябунець, майстриня декоративно-прикладного мистецтва, також знала особисто Василя Павлюка та, зізнається, дуже хотіла отримати цю нагороду. Вишивкою жінка займається вже 47 років і весь цей час чомусь навчається та передає свій досвід іншим. Наразі вишивальниця працює у 90 техніках. Ми не раз спілкувалися, і тому отримати премію імені Василя Павлюка я дуже хотіла. Він завжди підходив, завжди дивився, щось йому подобалося, що кожній людині таке, кому подобається, кому не подобається, має свою думку. І я завжди враховувала те, що він мені радив. Сини Василя Павлюка пригадують, батько з дитинства залучав їх до фольклору, молодший Ігор продовжив мистецький шлях, але як художник. Щоранку просиналися і першою справою я брав до рук скрипку, а брат сідав за фортепіано. Так ми долучалися до творчості. Кожен спогад про людину, це, напевно, можливо, йому додає в новому житті, в новому вимірі. Цьогоріч премію вперше вручали 14 серпня, у день народження фольклориста. Раніше це робили на День міста. Дуже приємно, насправді, що саме сьогодні, в день народження тата, відбувається такий захід, адже сьогодні би він відзначав своє 80-річчя. І завдячуємо місту, що існує така премія, і що його пам'ять жива, і те, що він робив в житті, продовжується. Цього року премію вручали 8-й рік поспіль. Лауреати отримали відзнаки та грошові винагороди. Анастасія Шепетюк, Дмитро Сидор, випуск новин.